Все равно додому хочется. Хоть и окон нету, ничего нету, но все равно сделали бы что-нибудь. Вони мали своє спокійне життя. Садили город, поливали дерева у садку. Про щось говорили, зустрівшись на вулицях Новогродівки. А зараз їх евакуюють до Дніпра. Бо місто потерпає від цілодобових обстрілів. І від їх життя залишилися руїни. Стріляли страшно. З кроваті падала. Так падала. Так стріляли, що не передати. Стекла трусилися. Да, і світу нету, і води нету, і як хочеш, так і живи. Хорошо, дід, коли покойний живий був, так балон газом заправив, так було з чим варити, їсти. Зараз я вже трошки отошла, а одразу було дуже худо. Плохо. Дом оставили пусто, одні кошки. Жалко. Як ви зараз це почуваєте? Та так. Нічого. Іду по коридору, туди-сюди, як п'яний. Вони їхали в нікуди, рятуючись від жахливої смерті у руїнах рідного міста. Цей гуртожиток в нас був екстрена, вимушена міра для розселення людей, щоб вони не залишились просто неба. Наразі ви бачили умови, в котрих люди проживають. Завтра буде тиждень, як ми заселили перших людей. Тому наразі ми робимо все можливе для того, щоб покращити їм умови перебування. Є велика вірогідність того, що багато з бабусь залишиться тут, якби доживати свої там, там. Ми зараз на цю будівлю вже оформлюємо документи у фонду державного майна. Вона буде офіційно оформлена на благодійну організацію, вона буде створена як МТП, і ми будемо вже намагатись залучити сюди партнерів, щоб допомогти. Тут дуже велика проблема, тут є бомбосховище, воно не облаштовано, тут є душові кімнати, але вони в жахливому стані, там неможливо прийняти там душ, ванну. Також тут є кухні, які також в жахливому стані, і хоча б щонайменше привести це до ладу зараз потрібно. Допомагають наводити лад у гуртожитку небайдужі друзі фонду та звичайна молодь. Міняли сьогодні кроваті на нові зручні з матрасом, гарні кроваті, тому що те, що було до цього, це совкові, старі, старакани і так далі. Ну тут але потрібно робити ще ремонт. Якби мінімально хоча б. Хтось, що допомагав, буде все гуд. Ще додам стосовно ремонту вікна, теж дуже старі, дуже все розхлябане. Напевно, що у зимній період це буде дуже актуально. У кожній кімнаті мешкає по кілька осіб. Більшою мірою всі з Новогродівки. Ця кімната особлива. Тут окремо мешкає ціла родина. Все бахає, трахає, не їсти, не магазини, нічого не робить. Ми там якісь лепешки ліпили, так острий син, он у дворі, от вікна всі, топить нельзя печку, у дворі топить костер запрещають, тихенько в гаражі розбитому, на сальце жаре. А вчора там мене брат один другого метражки туди попало, ну вони виїхали, прямо в дом попав. Да. У мене самі попало, напевно, з неділю назад, прямо в кухню, да, в кухню попало, прямо. Під окно. Були сусіди у місті, які підтримували росіян? Наташка жде, коли прийде Росія. І ось її раз, я вчора побачила, що виставили її фотографію, що вона арештована. Руський мір. Матерів матеріаліті, руський мір, сход в голову. І все, що ж, в останнє время в ванні, в туалеті. А ванна якраз на краях, я напроти кухні, що я там, там у нас хоч все пробити. Страшно. У кожного, хто зараз мешкає у гуртожитку, своя сумна історія. Бабуся 90 років, вона інвалід дитинства, без руки, а син її каже, мені фік, що з нею буде. Каже, помре, в городі закопаю. Тому таких людей ми також намагаємося захистити та прихистити. Але кожен мріє про одне й те ж саме. Все одно додому хочеться. Хоч і окон нету, нічого нету, ми все одно зробили б щось. Тяжело, звісно, на душі. Так що, не знаю, що сказати. Тяжело, і всім тяжело, вон, хто тут знаходиться. Домой. Там у мене сад, у саду яблони, отакенні яблоки. Дуже хороші.
У кожному куточку гуртожитку кипить робота. Волонтери миють, лагодять, приносять, збирають і трошки сумують. Бо для комфортного життя цих людей не вистачає ще так багато необхідного. Ще потрібно столи, тумбочки, шкафи, стільчики. Ну, тобто ще якась повинні бути меблі, також побутова техніка, це чайники, мікрохвильові печі і так далі. Тобто, ну, щось. Я думаю, що навіть і пральні машини, і холодильники теж дуже важливі, щоб, ну, у людей був більш-менш комфорт і щоб вони не відчували себе якимись забутими і, ну, жили гарно тут. Між прибиранням встигають поговорити зі старенькими та підтримати їх. Я вважаю, що в такі надважливі, надскладні часи дуже важливо допомагати тим, в кого немає людей, які можуть їм допомогти, в кого немає рідних. Ну, тобто, як кажуть, немає рідних, але є небайдужі. Ми небайдужі просто, тому ми допомагаємо. І саме така небайдужість врятувала цих літніх безпорадних людей. І починається вона з маленьких кроків та маленької допомоги. Якщо ви готові там придбати, не знаю, одну пачку підгузків, є бабусі, котрим вони потрібні, так? Вони вночі незручно ходити в туалет. Це допомога. Якщо ви покажете це своїй аудиторії, що ви придбали одну пачку підгузків, ваша подруга чи ваш друг захоче зробити те ж саме. І коли ми будемо це звіно розширювати, ми зможемо просто людьми зробити дуже-дуже багато. Кожен з вас може допомогти створити для цих людей затишок та врятувати десятки інших. Будівельні матеріали, одяг, продукти, ліки, посуд, взуття, постільна білизна, побутова хімія – потрібно все. Долучайтесь та пам'ятайте, маленької допомоги не існує. І саме ваш маленький крок назустріч цим людям стане початком їх дороги у безпечне завтра.